Доброго дня усім моїм маленьким друзям! Якби ви знали, як я за вами усіма сумую, за нашими заняттями у музичній залі. Сподіваюсь, ви також зі мною сумуєте. Адже ми скоро з вами зустрінемося, правда? А доти ми з вами будемо зустрічатися на заняттях саме ось таких, віртуальних. І сьогодні наше перше заняття. На наше заняття я принесла ось такі кольорові чашки. А вони вміють грати. Послухайте, будь ласка. Ось так. І ось так. А іноді вони хочуть відпочити. Я думаю, у вас усіх є такі дома чашки. А якщо немає, є звичайнісінькі горіхи, які вміють грати. Ось так. І ось так. І також хочуть відпочивати. Ось так. Ось. Зараз ми під музику попробуємо саме заграти, хто чашками, а хто горіхами. Я обираю кольорові чарівні чашки. Послухаємо музику і починаємо. І ось так вміємо грати. І ось так, раз. Ось так. І відпочивають. Ось як. Заняття підходить до завершення. На наступному занятті ми продовжуємо зустрічатися з вами на сторінках інтернету. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!